Ти коли-небудь відсувався, коли людина з ВІЛ чкнула поруч? Чи боявся пити з однієї пляшки? Спокійно. ВІЛ не живе в слині, сльозах чи поті. Навіть якби хтось плюнув тобі в око, нічого не станеться. Вірус передається тільки через кров, сперму, вагінальні виділення та грудне молоко. У слині його концентрація мізерна, і він миттєво гине поза організмом. За 40 років епідемії не зафіксовано жодного випадку зараження через чхання чи плювок. Ти в безпеці. Можеш обіймати, цілувати, дихати одним повітрям. А ти досі відсуваєшся, коли хтось чхає?